Існує така точка зору. Не сваріть мене, якщо що, то, але що російська мова це діалект української. Це правда чи ні? Чи це маєш? Ні. Ні, ні. Різні мови абсолютно. Пояснюю. Поясніть, будь ласка, так, для чайників, як кажуть, знаєте. Ну, не для чайників, а для людей, які спеціально цим не займаються. Назвемо так. Давай, для неофітів. Хай буде для неофітів. Ми з вами живемо на оцій Богом даній території. Для того, щоб ми з вами спілкувалися, ми не біжимо за 500 кілометрів запитувати, як ми що маємо назвати, і як нам що формулювати. У нас думку. Це є. У нас це є. Ми живемо і так від діда почули, від батька, своїх дітей будемо вчити. І так на місці воно розвивається. Це тоді, коли ми автохтони. Ми автохтони, ми живемо на цій землі. І ми навчаємося, як називати довкілля. Ми створюємо пісні, фольклор свій. Ми готові до того, щоб творити літературу, і ми це творимо. Отак формувалася українська мова, починаючи від кінця 5 століття нашої ери. А десь там, у віддаленні, без контактів із нами, ті, хто пізніше складуть основу слов'яни, ільменських слов'ян, новгородських слов'ян і таке інше, вони у своїх, на своїй території. Так само, продовжуючи діалекти свої, оті давні, формували свою мову. Але і так було з усіма слов'янами. Але в початок 10 століття вплив південнослов'янський, книжний, релігійний, міняє статус Києва. І міняє статус нашого мовного довкілля. Ми отримуємо, крім своєї мови, що ми мали, що ми вже мали продовження від цих місцевих діалектів, від праслов'янських і протяжно до цього часу розвивалися, ми маємо ще і книги. І ці книги ми починаємо масово множити. А чому? Що нам? Так було багато у нас телят, що ми мали на шкірі писати це все, і на пергамені і таке інше. Це ж книга, це не сучасний стан виготовлення. Це дуже економічно невигідно було тоді. Але князь розумів. Кожна церква, якщо вона освячується, має мати набір тих книг, які забезпечують діяльність цієї церкви. Це і престольне Євангеліє, це і часослов, це і інше. Тобто, і це виходить ціла кіпа книг обов'язкових. А ще були книги і зборники. Це те, що ми сьогодні назвали би енциклопедії. Бо туди і зборник писалося і лікарські рецепти, і інформація географічна, і інформація із ділянки математики. Тобто це фактично усі знання. По мірі набуття досвіду і накопичення даних, так? Безперечно. І ми мали ці зборники уже в 11 столітті. І коли ти, князь, посилаєш свого посадника у якесь місце, щоб він там тебе представляв, то ти даєш не тільки охорону йому, гридників, гридні, воїни, а ти даєш і книгу, і священник.
І ось тоді вже, як кажуть, повний комплект рухається, і там тебе будуть представляти. І на щастя, досі ці книги збереглися. Оригінали збереглися. 1056-1057 рік. 11 століття. Причому збереглися в прекрасному стані. А це говорить, ну, не буду розходитися далі, бо я вже про це не раз нашим телеглядачам, слухачам розповідав. Це говорить тільки про те, що коли рухалися і коли і наші були посадники у Новгороді, бо Новгород підпорядковувався Києву. І конфесійно у церковному житті, і адміністративно, то, вибачте, оцей вплив був наш південно-київський, звідси, і мовний вплив там був, і книжний вплив там був. Це не означає, що тільки ми це формували. Там ішло своїм шляхом, але був і цей додатковий імпульс. І ні в якому разі говорити, що ми дали росіянам мову, чи росіяни дали нам мову. Це не так воно все було. Так само, як поляки і чехи близько, але вони йшли різним шляхом. Вони колись змогли об'єднуватись в одній державі, але це зовсім не значить, що вони були лінгвально, тобто мовно залежні один від одного, що хтось у когось взяв ту чи іншу мову. Не в тім справа. Навіть, чи були впливи, чи не були, не в цьому річ, річ в іншому. Річ у тому, як ми трактуємо мову. Якщо ми мову, свою мову, і сусіди трактують свою мову, як засіб піднесення особистості, інтелектуального розвитку, культурного розвитку, то це одна модель. Якщо ми трактуємо мову як засіб упокорення сусіда, знищення його мови, тобто заступлення його мови моєю мовою, то це зовсім інша модель. І третя модель, якщо ми для всього світу починаємо говорити, що, от бачите, вони не так нашу мову розуміють, тому ми їх знищимо. Ну так добре, а як же вони будуть тоді розуміти, коли ви їх знищите? Тих уже бідних немовлят, яких ви побили, їм уже байдуже. І чи вони будуть українськомовні, чи російськомовні. Чи ті, хто знищені у Бучі. Чи тисячі, які загинули у Маріуполі. То для них вже вибору мови не існує. Ви їх знищили. Ну так, мертві мови не мають, вже на превеликий жаль. Так.